Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні у нас в роботі BMW N55. Проблема в клієнта в тому, що колінчатий вал не крутиться, коли зажимають постіль. Що зробили ми? У нас приїхав блок. Перше, ми затягнули постіль колінчатого блока без вкладичів і без вала, щоб поміряти, який розмір. Ми побачили, що розмір по постілі верх-низ є, а ліво-право йде зміщення по бугільній плиті. В даному випадку, що ми робили? Ми витягнули направляючі втулки. Ось вона одна втулка і друга втулка. Потім направляючі втулки ми виточили з сміщенням. В даному випадку у нас сміщення від 5 до 6 соток по бугільній плиті було. Ми виточили такі втулки, щоб забрати сміщення. Потім, коли ми поставили вкладиші, вкладиші тут поставили стандартні, нам клієнт прислав. Оригінальні вкладиші, які йдуть по кольорам, вони коштують близько $400. Там стандартні вкладиші коштують там, від 1000 до 2000, ну приблизно. Я по ціні зараз точно вам говорити не буду. Історія яка? Коли ми поставили стандартні вкладиші, то в нас зазор від колінчатого вала був 0. І зазора просто не було, і вал не крутився. Тому що немає зазора. Що зробили ми? Ми поставили стандартні вкладиші, і ми їх борштангою розточили в розмір. І зробили на колінчатий вал зазор від 3 до 3,5 соток. Ну, звичайно, на замках зазор йде більший. В даному випадку, таким способом ми, як би сказати, не підбирали вкладиші по кольорам і не тратили на це декілька тисяч гривень, а приблизно в районі 10-11. А тут ми просто взяли стандартні вкладиші, їх розташили в розмір. Зараз у нас розмір від колінчатого вала 3-3,5 сотки, по книжці зазор повинен бути від 2 до 4 соток на колінчатий вал на нових вкладишах. І далі ми це все зажимаємо і дивимося, як крутиться вал. По колінчатому валу була рихтовка, сам клієнт перевіряв, вал був кривий 10 соток, вал ми відрихтували і полірнули. Зараз биття вала до сотки. Затягнули постіль, дивимося, як крутиться колінчатий вал. Як бачите, крутиться колінчатий вал легко. Я його рукою прокручую. З валом ніяких проблем немає. Ось така робота.